валізи, тисячі людей, гавкіт собак, дитячі крики, а ще сльози. Напружена обстановка нині на всіх вокзалах Закарпаття. Війна це страшно. Я не думала, що коли-небудь столкнусь з такою жахливою ситуацією. Вимушені переселенці приїздять в область що кілька годин. Сюди у ЧОП в день приїздить 4-5 евакуаційних потягів – Харків, Запоріжжя, Київ. Люди з усієї України вимушено покидають свої домівки у порятунку життя. Пані Тетяна з донькою приїхали з Харкова. Досі не можуть оговтатись. Ми бачили, як просто в хламіну, в 4-5 етаж сносять. Так, как будто сейчас на голову упадет. Так тяжело, мы 21 день держали за свой дом. Но они все ближе и ближе, твари эти, ближе и ближе. Я хочу їм пожелати всім умереть ту смертю, яку вони добавили нам в наш мир. А це пані Оля з двома маленькими дітьми. Вона приїхала з Кривого Рогу. Херсонська область дуже близько до нас там. Дуже страшно. Ці три торби – все, що змогла з собою взяти пенсіонерка Ганна. Жінка з Дніпропетровської області в розпачі розповідає про дні вдома. Всякі різні є. По селах ходять, шастають. Ай, Боже мій, Боже мій. Люди попокидали, все, тікають, куди бачать. А там є такі каліки старі, що їх ніхто нікуди. Лишилися там бідні. Куди далі старенька не знає, але щиро вірить, що незабаром повернеться у рідний дім. Все покинув, все робив, все покинув, все. Вони хочуть царами бути, щоб ви поздихали до вечора. Ой, мені треба за 84 роки прожила, наробила за кругом, я не маю де подітися. Ой, а от пані Надію із Харкова чекає дорога у Америку. Там живе її донька. Жінка пережила Другу світову війну і досі не вірить, що сьогодні знову чула звуки вибухів. Розказує волонтерам про рідний Харків. Харків побідів. Такі парки, такі дома красиві. Ну, ні, буде красивіше. Такі люди хороші. Все буде Україна. Все буде хорошо. У ЧОПі на залізничному вокзалі людей зустрічають волонтери. Вони координують та годують тих, хто прибув. Годуємо бутерброди, у нас є чай, кава, какао можна зробити. Годуємо печеням різними, сок наливають собі люди. Тобто можуть брати все, що завгодно. У нас все є. Частина жителів з потягу одразу їде за кордон. Тут з ЧОПа можна дістатись у різні країни Європи. Тобто зараз в даний час курсує графікових 9 поїздів на Угорщину і 2 поїзда евакуаційних на Словаччину. За цей період в залізницю за кордон ми вивезли порядка, от станом на сьогоднішній день, більше 40 тисяч пасажирів. Хто не бажає покидати Україну, може оселитись в ЧОПі. Для цього у місцевих школах та садочках розгорнули спальні місця. Жителі ж вірять, що вже незабаром зможуть повернутись додому. Там все зруйновано, все. У нас місто найчудовіше. У нас парк Горького, центр міста, тільки миром. І Харків, звичайно, я хочу повернутися додому. Тато, я тебе дуже люблю, скоро побачимось.